Христос ся рождає, для всіх нова ера. У світ прийшла правда життя. Історія наша була на папері, та просто папір – це сміття. Ми хочемо жити, ми просимо Ісуса не розкоші світу цього. За землю українську щоденно молюся, у відповідь чую його. Він каже із неба: покайтеся, діти, і щиро прощення просіть. Сумуєте нині? Прийде час радіти. Я знаю, що серце болить. Від сліз пухнуть очі у жінки-вдовиці, у матері вже сивина. Бо діти, мужчини, злетіли, мов птиці, і хата зосталась сумна. Запалимо свічку, молитву промовим, зубами затиснем вуста. Ніхто не розрадить ніяким же словом, бо наша утроба пуста. Не дай, милий Боже, навік загасити антихристу нашу свічу. Не знаю, якими словами просити, то краще візьму й промовчу. Та ти добре знаєш, що ми не здамося, бо віра у нас у крові. Не зломить ні стогін, ні сиве волосся, що множиться на голові. За все, що нам дано, подяку складаємо. І твердо йдемо вперед. З Різдвом, Україно, тебе ми вітаємо. Merry Christmas and Happy New Year!